Війна обірвала життя ще одного військового. В Кропивницькому попрощалися з солдатом Кирилом Биковським. В останню путь військовослужбовця провели на алеї урочистих воїнських поховань. Подробиці в сюжеті наших журналістів. Його обличчя ніколи не виказувало смутку. Завжди усміхнений та харизматичний. Кирило Биковський ще зі школи був лідером, пригадують товариші. Майбутній військовий зростав міцним парубком. За словом, у кишеню не ліз, міг постояти за себе і близьких. Втім, хвацький норов людей не лякав, навпаки, викликав в інших повагу. Кирило був веселий, він був енергійний, як... В принципі, як всі хлопчики, ми на перервах разом зносили верхівку по коридорам. Дуже гарна людина. Шкода, що на цій війні забирають молодих хлопців. Коли парубкові виповнилося 18, він вступив до лав Збройних сил на контракт і поїхав на службу до Білгород-Дністровського. Там і зустрів своє кохання. З дружиною виховували сина, разом будували плани на майбутнє і думали, що до старості будуть щасливими. Проте не судилося. Мрії недруски розбила війна. Він дуже був працьовитий. Трудя був добрий, чесний. Він на копійку не обідав, ніколи плохого слова не сказав. Ми його всі дуже любили. У 2019-му Кирило поїхав на фронт, хоча рідні відмовляли. Боялися, що живим свого захисника вже не побачать. Але той не послухав. Адже понад усе прагнув боронити Україну. У своїй 10-й гірсько-штурмовій бригаді був навідником. Відбивав атаки ворожих танків. Командири кажуть, за спинами побратимів ніколи не ховався, а щодня героїчно дивився в очі небезпеці. І вірив, що одного дня над окупованими територіями замайорить жовто-блакитний стяг. Зарекомендував себе він дуже добрий, тому що людина, яка прийшла і зразу рвалась в бій, то це дуже похвально. І він не стояв осторонь того, що відбувається поруч. Завжди готов був надати допомогу. Хто щось не знав, він міг завжди підказати. 20 березня під час бойового завдання поблизу Шумів у військового поцілив ворожий снайпер. Пораненого бійця доправили у шпиталь, але врятувати його життя медики не змогли. Попрощатися з Кирилом прийшли близько 200 людей. Шану військовому армійці віддали урочистим маршем. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».